Президент України із робочим візитом відвідав Тернопіль. Першочергово гарант представив нового губернатора. Та окрім цього, Петро Порошенко із тернополянами обговорив і ряд інших питань. Серед найважливіших – російська агресія та суверенітет України. Коли Україна отримала гарантії на 40 мільярдів доларів для того, щоб мати фінансову подушку і платформу, і фундамент для проведення реформ. А Росія отримала різке зниження цін на основні експорти продукції Російської Федерації і жорсткі санкції, які призвели до падіння валового внутрішнього продукту Великої Російської імперії. Бо безкарно нападати на суверенну, європейську, демократичну і вільну Україну ми разом з усім світом не дозволимо ніколи. Що ж до прийняття України в ЄС, зауважив президент, то потрібно ще багато зробити. Зокрема, викорінити злочинний режим Януковича, подолати корупцію, повністю оновити владу та прийняти низку важливих законів. З урахуванням реформи по децентралізації влади, конституційних змін, які я подав до Верховної Ради, вони пішли вже перше голосування і направлені в Конституційний суд. Децентралізація передбачає передачу левової частини повноважень територіальним громадам. І я сподіваюся, врешті-решт уже відбудеться після місцевих виборів, які мають відбутися 25 жовтня. Про жодне перенесення мови не йдеться. Нехай не чекають. З призначенням нового губернатора, зміни, зазначив український гарант, мають відбутись і на Тернопільщині. Зокрема, наша область повинна попрацювати над розвитком своєї сильної сторони – сільськогосподарської. І саме на плечі тернополян лягло найбільше навантаження і найбільша присутність на Майдані була саме з нашого краю. І величезну підтримку я тоді, 26 травня, отримав від Тернополя. Я хотів би, щоб ви всі знали. Я завжди про це пам'ятаю і дуже вдячний вам. Після обговорень з обласним активом президент зустрівся зі студентами у педагогічному університеті. При вході молодь вітала українського гаранта синьо-жовтими прапорами. Зустріч продовжилася в актовій залі. В основному Петро Порошенко говорив про освітні реформи. На згадку тернопільські студенти подарували президенту картину, яку символічно назвали «Надійкою».